5 років позбавлення волі без конфіскації майна. Таке покарання визначив суд фігурантам кримінального провадження щодо торгівлі людьми. Житель Закарпатської області та мешканка Шумського району Тернопільщини впродовж 2014-2015 років займалися незаконним перевезенням найманих працівників у Росію. Учасниця злочинного угрупування, жителька Тернопільської області, безпосередньо міста Шумська, значить, розклеювала на території Тернопільської області оголошення, значить, де агітувала людей на роботу в Російській Федерації безпосередньо на теплицях, а також на будівництві. Коли вона знаходила велику кількість людей, безпосередньо вже повідомляла жителя Закарпатської області, де вони спільно, значить, домовлялися про час та місце відправки вказаних громадян. Люди змушені були працювати в теплицях з хімікатами. На прохання повернути документи заробітчанам грозили зникненням та розправою. Умовою повернення додому була оплата витрат у розмірі 200-300 доларів. Дехто втікав, залишивши документи в роботодавців, а інші таки платили. Протягом 4 років правоохоронцями документувалась дана група. Значить, нами встановлено близько сотні осіб. Однак деякі мешканці побоялись звертатися до правоохоронних органів. На даний час відносно 21 особи матеріали направлено до суду. Всі вищевказані жителі Тернопільської області, Закарпатської, Львівської визнані постраждалими від торгівлі людьми. Всім особам надано медична допомога, юридична допомога. На даний час проводиться досудове розслідування. Вказана справа направлена до Кременецького міськрайонного суду. Додамо, лише за цей рік в області зареєстрували 9 фактів торгівлі людьми.